студії Мар'яна Басалига, вітаю. Вчора у Карпатах загинули двоє туристів. Як повідомила речниця обласного управління з надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна, у п'ятницю близько 10-ї вечора на рятувальний пост біля гори Піпіван-Чорногірський доправили групу з 8 людей. Троє з них були зі значними обмороженнями, двоє – без ознак життя. Сьогодні о 13:30 двох туристів, які найбільше потребують допомоги, рятувальники почали спускати з гори. О 15:45 транспортували та передали бригаді швидкої медичної допомоги першого туриста 1984 року народження, а о 16:19 – другого 1987 року народження. Обидвох чоловіків направлено до Верховинської центральної районної лікарні. Через складні погодні умови спуск решти людей планують виконати завтра. Зрештою туристів залишилися рятувальники Яворницького пошуково-рятувального відділення на горі Піпіван та один волонтер. 8 чоловік, двоє померли, шестеро лишилися в рятувальників. Рятувальники надали їм домедичну допомогу. Для проведення евакуації групи туристів до підніжжя гори направлено рятувальників Івано-Франківського, Косівського, Верховинського пошуково-рятувальних відділень. Біля підніжжя гори створено штаб з проведення рятувальних робіт для координації зв'язку між рятувальниками. Також створено проміжний пункт обігріву. Від управління ДСНС в області залучено 25 чоловік особового складу на 5 одиницях техніки. Ще варто зазначити, що дана група, яка здійснювала сходження на гору Піпіван, не зареєструвалась попередньо в пошуково-рятувальних відділеннях, які функціонують у нас в області, і не зважили погодні умови. Варто зазначити, завтра в горах Івано-Франківської області зберігається сніголавина, небезпека 3-го рівня. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Також протягом доби на дорогах області та міста збережеться ожеледиця. Слово і чин Марка Боєслава. Історично-літературний захід під такою назвою відбувся сьогодні в Івано-Франківську. Побувала на ньому і Галина Марічин. Розпочався захід з реконструкції подій останнього дня життя Марка Боєслава. Ми відтворюємо сцену, де до нього приводять селянина лісоруба, який знайшов цю краївку і потім, власне, видав місце знаходження її більшовикам. Заведемо цього селянина, який наче рубав дрова, і скажемо Боєславу, що ось такий собі чоловік тут ходив, він знайшов краївку. І за правилами, за неписаними правилами, цього чоловіка мали знищити, бо він вже знайшов місце схову. Але Боєслав тоді пожалів цього селянина, а селянин відповідно його здав. Продовжився захід читанням віршів Марка Боєслава. Ярослав Торів – один із учасників читань. Могутній я, на шпилях гір стукоче серце над верхами, орлом летить удаль мій зір, душа говорить із вітрами. Я поетів Уфа, мені є близькою, я часто нею зачитуюсь, цікавився взагалі. Також, ну, не тільки Марко Боєслав, а ще Дяченко, Чупринка і багато-багато поетів, які висвітлювали проблеми свого часу і які навіть в наш час є близькими. Вшанування пам'яті Марка Боєслава, розповідає директор музею визвольних змагань Ярослав Корольчук, проводиться цьогоріч уже вшосте. Проводимо такий літературний вечір пам'яті повстанського поета Марка Боєслава. Це його псевдонім в українській повстанській армії, більш він уроджений села Боднарів, це Михайло Дяченко, який залишив по собі величезний пласт поетичних рядків. Водночас він був референтом пропаганди Карпатського краєвого проводу, тобто займав підпіллю УН досить високе становище і був редактором кількох видань, таких як «Чорний ліс», «Шлях перемоги» та інші. Галина Марічин, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». Першу збірку тернопільського поета та дизайнера Романа Воробйова презентуватимуть завтра у Івано-Франківській книгарні «Є». Називається вона «Гіркий берег літа». Збірка була відзначена 3-ю премією літературного конкурсу видавництва «Смолоскип» та 2-ю премією літературного конкурсу «Гранослав» за 2017 рік. Початок презентації о 16-й годині. Є дизайнером та художником серії листівок «Сумна рівця».
Але тут він безпосередньо презентуватиме свою книгу, поетичну збірку, в якій є, як зазначено в самій книзі, бурштинові люди Волині, озерні люди Тернополя, де кожен може знайти, пізнати чомусь себе, чомусь свого товариша, якого звільнив на роботу, який прийшов в неділю втомлений або п'ятницю втомлений після важких днів. І в принципі буде розмова. Розмова також буде між читачами та автором. П'ятий футбольний турнір пам'яті Юрія Шулятицького завершився сьогодні в Івано-Франківську. Які команди потрапили у фінал та хто здобув перемогу, дивіться далі. У фінал турніру вийшли дві команди – «Ніка 05» з Івано-Франківська та «Львівські Карпати». На початку поєдинку обидві команди грали на рівних. Вже у середині матчу львів'янам вдалося забити гол у ворота суперників та здобути перемогу з рахунком 1-0. Андрій Грінер – тренер дитячо-юнацької футбольної команди «Карпати». Каже, що його команда могла зіграти й краще. Боротьба була, накал, як такої ігри. Важко завжди в фіналі демонструвати, хто більше проявить бійцівські якості, хто буде спритніший, хто буде живіший. Швидше, то і досягне позитивного результату. Я задоволений результатом, але бажано б, знаєте, ми стараємося вчити дітей грати в футбол, а не там любою там ціною виграти. Про гру своєї команди воротар «Ніки» Максим Храбатин розповідає так. Все добре, хоча могли брати золото, але срібло теж добре. На цей раз срібло теж добре. Ми перемогли в півфіналі «Ниву», це теж дуже сильна команда, а так то добре. Тренер Івано-Франківської «Ніки» Іван Андрусяк грою своїх підопічних задоволений. Цілі, як на турнір, це не було. Ціль була просто зіграти, щоб всі мали ігровий час. Вийшло так, що ми дійшли до фіналу, це дуже добре, хлопці всі молодці. Трошки в фінальній грі нам не вистачило, може, якогось везіння такого, що в нас під час цього турніру переслідувало, якраз в останній грі нам трошки воно нас покинуло. Але нічого, загалом всі задоволені, все добре. Турнір на високому рівні проведений. І можна сказати, основні задачі, які ми поставили перед собою перед початком турніру, ми їх виконали. За підсумками змагань, перше місце посіли львівські «Карпати», друге – Івано-Франківська «Ніка 05», третє – «Новатор» з Хмельницька. Галина Марійчина, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». У студії працювала Мар'яна Басалига. Після випуску новин о 19-й годині дивіться трансляцію фіналу національного відбору на конкурсі «Євробачення». Залишайтеся з нами, вдалої вам неділі, на все добре.